Центральний міський пляж – одне з найбільш популярних місць відпочинку білоцерківців. До купального сезону залишилося зовсім трохи. Уже скоро тут відпочиватимуть та рятуватимуться від спеки сотні містян. Відтак, незабаром комунальним службам доведеться впорядковувати територію центрального оазису. Щороку перед купальним сезоном, який офіційно розпочинається з 1 червня, тут чистять і пересипають пісок та проводять розчистку водойми. Наразі ж пляж виглядає досить занедбано. Стан піску залишає бажати кращого. Зараз це суміш із піску, недопалки та битого скла. Відпочивають посеред пляжу і безліч пляшок від спиртних напоїв. Коли, як та яким коштом пляж буде підготовлено до купального сезону, намагаємось дізнатися у компетентного органу, а саме керівництва парку імені Шевченка, якому й підпорядкований центральний міський пляж. Очільник комунального підприємства Володимир Грабовський надати будь-яку інформацію у інтерв'ю відмовився. Утім, начальник рятувальної станції міського пляжу виявився більш відвертим. Розчистка водойми планується десь в кінці квітня, в началі травня. Купальний сезон відкривається кожного року з 1 червня. Подали заявку в Київську обласну рятувально-водолазну службу для залучення водолазної групи, щоб очистили екваторію дна. Це 1600 квадратних метрів дна. Вони його обстежать, проміряють всі глибини, уберуть від стороннього сміття, яке накопилось на льоду було за зиму. Що ж до прибирання території пляжу в несезон, то це явище вкрай рідкісне. Зараз нічого не прибирається. От. Періодично прибирають, це ж комунальне підприємство, парк відпочинку. До Великодня тут бригада працювала, після того я не бачив. Головна проблема пляжу у відсутності регулярного прибирання та у недбалому ставленні його відвідувачів. Люди всупереч забороні продовжують вигулювати тут собак. Часті гості тут і бродячі тварини. З цією проблемою боротися вкрай важко. Як правило, тут що? Ну, собак бродячих багато на пляжі. От, люди виводять, вигулюють собак з року в рік. Така у нас іде питання, не рішається. Машин багато їздить на пляжі, таке витворяють. Втім, це не єдине місце для відпочинку, яке облюбували для себе білоцерківці. Пляж на вулиці Вокзальний, який є досить популярним для місцевих жителів, нині також захаращений сміттям. Але на відміну від центрального, він не знаходиться на балансі міста. Тому прибиранням цієї території займаються здебільшого активісти та власники прилеглих кафе. Що ж до безпеки, то навіть із початком сезону тут немає ані рятувальників, ані медпункту. А отже, відпочинок може бути не таким безпечним. Хто б не опікувався впорядкуванням пляжних територій в місті, багато що залежить і від самих відпочиваючих. Адже жодні зусилля не здатні врятувати пляж, якщо відвідувачі не навчаться підтримувати чистоту. Але, як показує практика, багатьом любителям відпочинку на березі річки до цього ще далеко. Надія Савчук, Сергій Таран, телеканал «Крокус».